І знову вітаю вас на моєму каналі. Прийшов час закінчити серію відео про історію Скари, тому сьогодні ми будемо вести розмову про останні події, пов'язані з цією фракцією. Якщо ви ще не бачили попередніх відео з цієї серії, то можете скористатися підказкою на екрані. Ну а я буду починати свою розповідь. Минулого разу ми закінчили на тому, що сили Скари поза Нортрендом було розбито, і останній оплот короля Ліча у Східних Королівствах, тобто Наксрамас, відступив до Північного континенту. Та ніхто в Азероті не забув про небезпеку, що представляла собою Скара. Ще пам'ятали, як некрополі короля Ліча намагалися захопити різні регіони Калімдору та Східних Королівств, сіючи жах та смерть. Але якими б спустошливими не були ці атаки, король Ліч лише вишукував слабкі місця у обороні живих. Йому потрібно було берегти сили. Без відому решти світу, на Крижаному троні завершилася інша битва між Артасом Менетілом і Нерзулом. Коли Артас одягнув обладунки короля Ліча, він побоювався, що істота може поглинути його розум у процесі об'єднання. Цього не сталося. Особистість Артаса залишилася неушкодженою, і він отримав ще більшу силу. Силу, яку він ділив разом з Нерзулом. Обидва їхні розуми співіснували в одному фізичному тілі. З часом Артас дійшов висновку, що поділ сили короля Ліча з Нерзулом призведе лише до розбіжностей, плутанини та безладу. Лише один розум міг володіти цією силою з точністю і використовувати її справжній потенціал. Артас спробував придушити дух орка, і Нерзула було майже знищено. Артас сидів на крижаному троні, задоволений тим, що повністю контролює силу короля Ліча, і є єдиним володарем Скари. Через кілька років він зрозумів, що помилявся. Глибоко у своїй свідомості він відчував, як Нерзул намагається прокинутися. Дві істоти розпочали війну за постійний контроль над силою короля Ліча. Нерзул мав початкову перевагу, адже він жив з цією силою набагато довше, ніж Артас. Але Артас був гордий, впертий і рішучий. Він знайшов єдине слабке місце в душі Нерзула – відчуття провини за його вільну роль в поневоленні орків палаючим легіоном. Артас вже давно поховав свою провину. Вбивство батька, безневинні жертви, яких він вбив, і всі інші його зради, він більше не відчував ні краплі смутку з цього приводу. Силою волі Артас пробив собі шлях крізь ментальні рани орка і розірвав розум Нерзула на шматки. Поки тіло короля Ліча нерухомо сиділо на крижаному троні, Артас брав його під свій повний контроль. Процес був болісним для Нерзула, адже Артас не тільки топив його у провині, але й навмисно розірвав те, що ще отримувало орка у здоровому глузді, змушуючи його все далі і далі занурюватися у відчай. Коли завершилася ця битва, від Нерзула не залишилося нічого, окрім скорботного стогну в глибині свідомості короля Ліча. Артас вирішив не звертати на нього уваги. Він провів кілька років, відновлюючи сили і плануючи свій наступний крок. Як паладин, Артас завжди прагнув принести порядок і справедливість в Азерот. Це бажання залишилося, але тепер воно було набагато більш викривленим, ніж будь-коли раніше. У світі, де правили б не вмерлі, не було б більше несправедливості, воєн та інших вад смертних. Ймовірно, найголовнішою для короля Ліча була думка про те, що його Скара буде набагато більш здатною до захисту Азероту від загроз, які намагатимуться його завоювати. Король Ліч спостерігав за пробудженням Ктуна та спробами палаючого легіону здійснити нові напади на Азерот. Ні демони, ні сили порожнечі не заспокояться, поки не контролюватимуть планету. Розколотий світ, постійно охоплений сутичками між Альянсом і Ордою, просто не був би готовий до нового вторгнення. Незабаром король Ліч розробив свою стратегію. Він мав видіння долі і прорахував усі можливі наслідки своїх дій. Недостатньо було б завоювати світ лише силою. Багато інших намагалися це зробити, але зазнали поразки. Щоб контролювати Азерот, король Ліч мав поневолити найсильніших істот у ньому, могутніх чемпіонів, які з'явилися в Альянсі та Орді. Як тільки вони опиняться під його владою, решта світу впаде у війні на виснаження. Але спочатку король Ліч мав заманити цих чемпіонів у свої пазурі. Він зібрав свої армії в Нортренді і наказав своїм найдовіренішим агентам готуватися до останньої війни проти світу. За наказом короля Ліча, невмерлі почали жорстокі напади як на Орду, так і на Альянс. Вони почали з того, що заразили продовольчі запаси багатьох міст і сіл чумою невмерлості, прирікши сотні невинних людей на те, щоб стати покірними слугами Скари. Герої обох фракцій були змушені знищувати власних інфікованих громадян, щоб зупинити поширення чуми. Для Альянсу це роз'ятрило старі рани від падіння Лордерона. Для Орди це був новий, але не менш жахливий досвід.
Обидві фракції були змушені до дії, і в міру того, як кожен осередок інфекції був очищений, їхня рішучість перемогти короля Ліча ставала все сильнішою. Напади Скари на Калімдор та Східні Королівства були здебільшого обманними, покликаними викликати гнів і спровокувати напад на Нортранд. Але була одна частина плану короля Ліча, що не була обманкою. Невмерлі розпочали повномасштабний наступ на маленьке людське містечко Новий Авалон на краю східних зачумлених земель. Король Ліч не залишив нічого на волю випадку, він особисто командував цією кампанією. Лицар смерті Даріон Могрейн, володар оскверненного спопелителю, служив правою рукою короля Ліча. Він очолив місію зі знищення багряного походу та незліченної кількості мирних жителів Нового Авалону. Найсильніші з полеглих стали лицарями смерті і були негайно відправлені вбивати своїх вцілілих побратимів. Коли вогонь і попіл охопили місто, Даріон повів своїх нових лицарів смерті проти останнього бастіону справедливості в регіоні – каплиці Надії Світла. Це місце мало особливе значення для Даріона. На її освяченій землі він віддав своє життя, щоб врятувати змучену душу свого батька. Жорстока іронія того, що Даріона відправили до каплиці, свідчила не про садизм короля Ліча, а про його стратегію. Він мало дбав про лицарів смерті та був готовий пожертвувати всіма ними, щоб виманити одну людину – Тіріона Фордрінга. Тіріон був досвідченим паладином і природженим лідером. Король Ліч сподівався покінчити з ним до того, як Тіріон отримає шанс відіграти визначну роль у захисті Азероту у новій війні проти Скари. Як і планував король Ліч, Тіріон став на захист каплиці Надії Світла. Разом з іншими паладинами він обрушив свою священну лють на армії невмерлих. Сили Світла перевершили міць Скари, і лицарі смерті зазнали поразки. Невдовзі з'явився король Ліч і розповів, що напад на каплицю Надії Світла був лише хитрістю, що мала виманити Тіріона. Даріон був розлючений тим, що його використали як гарматне м'ясо, і виплеснув на свого господаря весь свій гнів. Король Ліч з легкістю відкинув Могрейна, він паралізував Даріона та інших лицарів смерті, а потім почав висмоктувати душу Тіріона за допомогою Кригоплачу. Даріон Могрейн зміг вчинити опір контролю короля Ліча, рівно настільки, щоб віддати Тіріону Фордрінгу оскверненного спопелителю. Паладин використав силу світла і очистив клинок у сліпучому спалаху енергії. З відновленим спопелителем у руках Тіріон відтіснив короля Ліча зі святих земель каплиці і змусив його відступити. Таким чином у паладинів з'явився новий лідер, навколо якого можна було згуртуватися. Тіріон об'єднав їхні ордени в єдину фракцію, яку він назвав «Сріблястий похід», і поклявся знищити короля Ліча. Більшість лицарів смерті на полі бою того дня були звільнені з-під контролю, хоча причина цьому залишається непоясненою. Даріон згуртував цих вільних лицарів смерті і дав їм нове ім'я – лицарі Вороного Клинка. Вони пообіцяли боротися з королем Лічем пліч-опліч живими. Тим часом напади Скари привели альянси Орду у праведну лють. Обидві фракції мобілізували свої армії і принесли війну на поріг до короля Ліча. Король альянсу Варіан Рін наказав паладину Болверу Фордрагону знищити Скару. Армія під його командуванням отримала назву «Експедиція доблесті». Досягнувши Нортранду, вона створила плацдарм на ревучому фьорді, похмурому кошмарному узбережжі, наповненому агресивними врейкулами та небезпечними духами. Присутність короля Ліча швидко стала наглядною, багато врейкулів потрапили під владу крижаного трону і кидалися на оборону Альянсу до тих пір, поки їх чисельність не закінчилася. Військо Орди ж називалося «Наступ боєпісні», і в ньому було багато шанованих воїнів. Двома найвідомішими з них були досвідчений воїн Варок Завроклик і його син Дранош Завроклик. Останньому доручили командувати авангардом Орди, і він прийняв це завдання з великою гордістю. Орда висадилася у Борейській тундрі, де одразу ж зіткнулася з опором нерубіанців. Проводячи окремі наступи, альянси Орда поступово просувалися вглиб Нортранду, наближаючись до короля Ліча. Після того, як вони прибули в замерзлу долину драконового кладовища і встановили грубі аванпости, Скара почала свою першу велику контратаку. Наксрамас, жахливий некрополь, з'явився в небі над військами Орди та Альянсу. Командував твердиною її старий господар Келтузад. Він був відроджений силою короля Ліча і був могутнім, як ніколи раніше. Келтузад керував своїми арміями невмерлих зі смертоносною точністю, атакуючи Орду та Альянс з усіх боків. Його приховані шпигуни сіяли хаос всередині обох фракцій і відрізали потік важливої інформації від їхніх лідерів.
Авангарди Альянсу та Орди на чолі з Болвором Фордрагоном і Драношем Саврокликом наближалися до цитаделі Людяної Корони, але стратегія Кел'тузада загрожувала відрізати їх армії від решти сил Альянсу та Орди. Проте Кел'тузад припустився критичної помилки. Підвівши Наксрамас так близько до лінії фронту, він відкрився для зухвалого удару по самій фортеці. Воїни Орди та Альянсу увірвалися до Наксрамаса, розриваючи його зсередини та вичищаючи зло з його залів. Для деяких з цих героїв це був вже другий штурм цієї фортеці, і вони були більш ніж готові знову зіткнутися з Кел'тузадом. Незважаючи на зусилля короля Ліча по надсиланню підкріплення до фортеці, Кел'тузад зазнав поразки. Його падіння позбавило короля Ліча одного з наймогутніших його радників саме тоді, коли вторгнення в Дортранд наближалося до свого апогею. Ця несподівана поразка поставила під загрозу остаточну стратегію короля Ліча, але, на щастя для нього, інша загроза незабаром відволікла героїв Альянсу та Орди. Коли Орда і Альянс нарешті повернули свою увагу до цитаделі Людяної Корони, Болвер Фордрагон і Дранош Завроклик продовжили вести окремі кампанії проти Скари, відтісняючи армії невмерлих все далі і далі вглиб драконового кладовища. Обидва командири швидко зрозуміли, що перемога однієї фракції – це перемога всіх проти короля Ліча. Коли одна сторона нападала на невмерлих, інша наказувала своїм військам відволікти увагу Скари на інший фронт. Між двома командирами виникла взаємна повага, а їхні тонкі спроби координувати атаки були напрочуд ефективними. Хоча їхні зусилля вели Орду та Альянс з різних боків, врешті-решт вони зустрілися біля південного входу до Ледяної Корони – Ангратару, Брами Гніву. Після того, як Брама Гніву була б захоплена, обидві фракції могли б розпочати наступ на цитаделі Ледяної Корони в будь-який обраний ними час. Оборона короля Ліча була грізною, і прорив крізь її бастіони був би жорстокою, дорогою битвою. Ні Болвер, ні Дранош не дозволили б іншому забрати собі всю славу. Тож, коли настав день штурму Брами Гніву, обидві сторони врешті-решт зібралися на полі бою. Армія Скари, що стояла перед ними, була більшою за все, з чим коли-небудь стикалися Орда та Альянс. Почався жорстокий ближній бій. Перед об'єднаною силою захисників Азероту лави Скари не витримали. Повільно Болвер і Дранош проклали собі шлях до підніжжя Брами Гніву. Здавалося, перемога була у руках, але король Ліч не міг дозволити ворогам взяти вверх. Його план перетягнути на свій бік чемпіонів Орди і Альянсу міг увінчатися успіхом, тільки в тому випадку, якщо обидві фракції будуть втомлені війною і виснажені, коли прибудуть до крижаного трону. Якщо ж вони прийдуть сповнені впевненості та сили, то цілком зможуть просто змести Скару з лиця землі. Король Ліч вийшов з Брами Гніву і сам приєднався до битви. Одна його поява могла б змінити хід битви на користь Скари. Проте Альянс і Орда відмовилися тікати перед його присутністю. Вони похмуро тримали стрій і билися далі. Якби битва біля Брами Гніву дійшла до свого завершення, це могло б означати кінець короля Ліча, але цьому не судилося статися. З висоти, що височіє над Брамою Гніву, на всі армії обрушився шквал каністр з чумою, який миттєво зупинив битву. Смертоносний зелений туман, здатний вбити як живих, так і невмерлих, огорнув поле бою. Король Ліч миттєво зрозумів, що відбувається, і без вагань відступив. Всі, хто залишилися на полі бою, були вбиті. Болвер Фордрагон і майже 5 тисяч солдат Альянсу, Дранош Завроклик і понад 4 тисячі вірних ординців. Чума поширилася б по всьому регіону і знищила б усіх, кого б вона не торкнулася, якби не червоні дракони. Алекстраза та її слуги спустилися з небес і очистили землю зачарованим вогнем. Вони не змогли врятувати загиблих, але знищили чуму. Коли дим розвіявся, тіла Драноша і Болвера зникли. Їхнє зникнення залишалося загадкою на інший день. Обидві фракції були розлючені тим, що сталося біля Брами Гніву. Походження чуми було очевидним для всіх. Тільки відречені могли створити таку зброю. І Орда, і Альянс були готові знищити винних у її застосуванні. Не дивлячись на те, що винні у трагедії біля Брами Гніву швидко були вбиті, між фракціями значно збільшилася недовіра. І в наступні дні Орда та Альянс часто зустрічалися у коротких міжусобних сутичках. А скоро їх увагу знов було відвернуто від Скари до інших загроз. Та попри все це, живі вперто просувалися вперед, захоплюючи території Скари частина за частиною. Незабаром їм залишився лише останній штурм цитаделі Людяної Корони. Король Ліч тримав там більшу частину того, що залишилося від його сил, ніби запрошуючи своїх ворогів на штурм крижаного трону. Герош Пекокрик і Варіан Рін прагнули побачити короля Ліча знищеним, але жоден з них не віддав наказу про атаку. Тіріон Фордрінг, лідер Сріблястого Походу, надіслав листа обом лідерам, попереджаючи їх про необхідність стриматися. Він вважав, що повний нищівний штурм – це саме те, чого хотів король Ліч.
Сріблястий похід, лицарі вороного клинка облаштували невеликі плацдарми поблизу цитаделі Людяної Корони і тижнями уважно спостерігали за тактикою і пересуваннями Скари. Незважаючи на свої розбіжності, паладини і лицарі смерті ділилися інформацією один з одним і дійшли однакових висновків. Король Ліч був готовий понести великі втрати під час наземного штурму, бо знав, що Скара завдасть великих втрат у відповідь. Кожен з живих, хто загинув би у битві, воскреснув би як новий прислужник короля Ліча. Тіріон вірив, що є лише один спосіб підкорити Людяну Корону. Невеликий точний загін може пробити діру в обороні цитаделі та пробитися до короля Ліча. Цією метою Тіріон викликав чемпіонів Азероту довести, що вони гідні цієї надважливішої місії. Так народився сріблястий турнір. Незлічена кількість героїв брала участь у випробуваннях турніру. Невдовзі Тіріон просіяв їхні ряди, щоб знайти найкращих. Тепер він та сріблястий похід мали своїх чемпіонів. Штурм цитаделі Людяної Корони почався з неба. Бойові кораблі Орди та Альянсу налітали на твердиню і висаджували свої війська в різних місцях. Загарбники прорізалися в глиб цитаделі Людяної Корони, поки не досягли крила фортеці під назвою Зали Відображення. Там сам король Ліч зіткнувся з смертними чемпіонами, змусивши їх відступити. Незважаючи на цю поразку, захисники Азероту подвоїли свої зусилля і підготували фінальний штурм. Битва, що охопила цитадель Людяної Корони, перевірила на міцність і фізичну силу, і силу волі Тіріона Форрінга та його прибічників. Король Ліч не лише тримав поруч із собою своїх наймогутніших і найнебезпечніших поплічників, але й використовував героя з недалекого минулого – Дреноша Завроклика. Після того, як гордого орка було вбито біля Брами Гніву, солдати Скари забрали його тіло. Король Ліч перетворив Дреноша на лицаря смерті, і тепер орк був змушений битися проти своїх колишніх союзників. А вони були змушені остаточно знищити його. Захисників цитаделі Людяної Корони було багато, але ударна група Тіріона Фордрінга все ж таки вистояла. Вони прорубали собі шлях крізь воїнів Скари, аж поки не опинилися перед крижаним троном. Там вони знайшли ще одного героя, який зник біля Брами Гніву. Болвар Фордрагон, його тіло, спотворене магічним вогнем червоних драконів, було підвішено на ланцюгах над крижаним троном. Як і Дреноша, паладина піддавали жахливим тортурам. Так повелитель Скари намагався звернути його на шлях служіння темряві. Чемпіони не могли звільнити Болвара, адже тепер перед ними був сам король Ліч. Вони були виснажені, побиті та розлючені. Саме так, як і планував повелитель Скари. Тепер перед ним стояла його справжня здобич, наймогутніші герої Азероту. Якщо вони будуть переможені королем Лічем, він підніме їх у вигляді невмерлих і використає як ультимативну зброю проти живих. Тепер доля усього світу залежала від того, як закінчиться ця битва. Король Ліч випустив на волю всю свою лють. Тіріон Фордрінг та його воїни дали відсіч у доблесній битві, яка потрясла цитадель Людяної Корони до самих її підвалин. Король Ліч вирвав душі кількох героїв з їхніх тіл за допомогою Кригоплачу, але навіть це не зупинило їх. Чемпіони, що опинилися в пастці проклятого клинка, продовжували битися, спонукаючи до дії інших духів, ув'язнених у мечі. Але незважаючи на свою доблесть і героїзм, чемпіони не змогли перемогти. Сила короля Ліча перевершила їх усіх. Тіріон Фордрінг був замурований у крижаній брилі, а його послідовники були вбиті. Король Ліч переміг. Він почав перетворювати своїх ворогів на невмерлих. Але Тіріон відмовився здаватися. Він вирвався зі своєї крижаної в'язниці і відчайдушним ударом розбив Кригоплач з попелителем. В одну мить душі, що опинилися в пастці клинка, були звільнені. Духи жертв короля Ліча охопили свого мучителя, відплативши за його жорстокість праведним гнівом. Дух рідного батька Артаса, Теренас Менетіл II, повернув до життя вбитих чемпіонів, і вони знову вступили у бій. Цього разу король Ліч був беззахисним і отримав смертельні поранення. У предсмертні хвилини Артас відчув, як вплив крижаного трону покидає його, і він зіткнувся з жахливістю своїх злочинів. Father, is it over? At long last. No king rules forever, my son. I see. Only darkness before me. Він зісковзнув у смерть, у холодний і невблаганний потойбічний світ темряви. Залишалося лише вирішити, що робити із залишками Скари.
Without its master's command, the restless scourge will become an even greater threat to this world. Control must be maintained. There must always be a Lich King. Such a burden. It must be mine, for there is no other. Tyrion! You hold a grim destiny in your hands, brother, but it is not your own. Bulva! By all that is holy, the dragon's flame seal my fate. The world of the living can no longer comfort me. Place the crown upon my head, Tyrion. Forevermore, I will be the jailer of the damned. No, old friend. I cannot. Do it, Tyrion! You and these brave heroes have your own destinies to fulfill. This last act of service is mine. Forgotten, Tyrion. If the world is to live free from the tyranny of fear, they must never know what was done here today. Коли армії Орди та Альянсу відходили з Нордранду, вони майже не бачили Скари. Оскільки більшість вірила, що короля Ліча знищено, було легко припустити, що невмерлі більше не становили загрози. Це, звісно, не відповідало дійсності. Болвер Фордрагон з усіх сил намагався утримати контроль над нескінченними невмерлими. Останній король Ліч наказав їм воювати проти живих, і тепер було важко врамувати їхню агресію. Болвер відчайдушно боровся за збереження здорового глузду. Він був могутнім паладином все своє свідоме життя, але в ту мить, коли він одягнув шолом короля Ліча, святе світло покинуло його, а нові некромантичні здібності воювали з його почуттям справедливості та праведності, і майже вся його сила йшла на те, щоб стримувати невмерлих. Деяким осередкам Скари вдалося вирватися з-під його контролю. Зграї невмерлих у східних королівствах продовжували слідувати старим настановам короля Ліча, бездумно нападаючи на кожного, хто наважувався вторгнутися в зачумлені землі. З часом залишки Скари, не підвладні новому королю Лічу, лише втрачали своєї сили. Лицарі Вороного Клинка ж з часом об'єднали свої зусилля з Болвером для подальшого захисту Азероту. І на цьому історія Скари більшою частиною закінчується. Тож дякую вам за перегляд, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та зустрінемося у наступних відео. Все буде Україна!